Вода для жителів окупованого Криму – тепер розкіш. За майже 7 років від початку анексії Росія так і не вирішила життєво важливе питання водопостачання, яке було припинено Україною одразу після анексії. Вода за розкладом. Скільки годин на день жителі Криму тепер можуть насолоджуватись водою з-під крану? Якої вона якості? Та чи піде колись гаряча? Дізнавалась Олена Фесюн. У Євпаторії відключають гарячу воду до кінця року. Таке рішення пов'язано з необхідністю економити ресурс. Про це повідомив керівник компанії-постачальника ГУП «Вода Криму» Володимир Баженов. До кінця грудня цього року з метою економії водного ресурсу приймається рішення про припинення подачі в Євпаторію гарячої води. Так, як це було зроблено в Сімферополі з 24 вересня. Ще з вересня подача гарячої води для її економії на тлі посухи була припинена в столиці регіону Сімферополі та Сімферопольському районі. Висохла навіть за ці останні 2 місяці, коли ми востаннє тут були. Ми знімали ось із цієї точки, і відповідно тут ще повсюди була вода. Питну воду мешканцям подають по 3 години зранку та 3 години ввечері. Проте і та сумнівної якості. Навіть коли зуби чистимо, закриваємо кран. Навіть коли миємо овочі, ми цю воду виливаємо на грядки. А як же? Зараз ніяк. Таку воду хіба можна економити? Вона ніяка. Причину погіршення якості води вже озвучили. На всіх станціях перекачки в Криму після включення додаткових насосів у Веселому та Жаворонках відбулись аварії. Через спустошення свердловин на графік подачі і підвіз води перевели 29 населених пунктів по Криму. Без постійного постачання води лишились Алушта та 11 сіл Алуштинського району. Так само без води декілька населених пунктів в Бахчисарайському, Ленінському, Білогородському та Феодосіївському районах. На 7-й рік російська влада в окупованому Криму визнає, ситуація з прісною водою на півострові критична і готується до найгіршого сценарію. Крайній термін, тобто подача води, квітень місяць 2021 року. Це в найгіршому варіанті, якщо не буде ні снігу, ні осадів. До анексії в 2014-му Україна забезпечувала до 85% потреб нині окупованого Росією півострова через Північно-Кримський канал, що з'єднує головне русло Дніпра з півостровом. Позиція української сторони щодо відновлення подачі води через Північно-Кримський канал в Крим незмінна. Це можливо тільки після деокупації півострова. Якби так сталося, що Україна би відновила водопостачання до Криму, ми б вирішили ключове питання держави-окупанта. Ключове питання, яке вона вже не може вирішити, отже 7-й рік пішов тимчасової окупації нашого українського півострова. Українська сторона опирається на Женевську конвенцію, згідно з якою повну відповідальність за задоволення потреб невоюючого населення несе сторона-окупант, яка здійснює військовий контроль території.